Сьогодні особливий день. День вишиванки. День, коли українці по всьому світу одягаються в символ єдності та сили. Вишиванка – це не просто одяг. В кожному орнаменті схована історія нашого народу. Колись мама вишивала сорочки своїм дітям як оберіг. Кожен хрестик означав любов, віру та надію. Червоний колір – це любов і життя. Чорний колір – це мудрість і земля. А зелений колір символізує надію, молодість та відродження. Саме тому моя вишиванка для мене важлива. Різні узори на кожному регіоні України мають свої особливості, та всі вони об'єднують нас у велику родину. Коли ми одягаємо вишиванку, ми показуємо, що любимо Україну. Що пам'ятаємо своє коріння. Що шануємо предків і традиції. Щоб українські традиції житимуть ще багато поколінь. Що наша культура, мова та звичаї завжди будуть жити в серцях України. І що разом ми сильні!